Вони вийшли на дорогу, щоб чиновники нарешті взялися за її ремонт. Мешканці села Задубрівка на Буковині перекрили шлях до обласного центру. За їхніми словами, дорожнє полотно обіцяли залатати ще восени, але віз і досі там. У відчаї селяни понад 3 години, не зупиняючись, ходили по пішохідному переходу і не пропускали ані легкові автомобілі, ані громадський транспорт. В облавтодорі попросили людей не вдаватись до крайнощів і вже від завтра обіцяють розпочати ямковий ремонт. На капітальний, бідкаються чиновники, грошей немає. Вибори прийшли, все, дорога забулася, розумієте? До виборів зробили, було ямковий ремонт, а тепер все. Дорога не робиться, розумієте? Кожен день добирався на роботу, диски гнуться, все, машина виходить з строю. Методи, які, на жаль, у нас на сьогоднішній день почали використовувати населення щодо перекриття руху, вони, на мій погляд, не зовсім правильні. На жаль, у нас є питання фінансування. Я думаю, що за 2 тижні ми там приведемо в порядок всю дорогу.